Львів – місто кави, Львів – місто театрів, Львів – місто пива, Львів – місто фестивалів, Львів – місто видавців, Львів – місто спецслужб. Сьогодні в моєму авторському проєкті «Львів – місто шпигунів» ми розпочнемо відкривати одні з найпотаємничіших сторінок міста Львова, розвіювати його міфи, розвіювати історії, які накладалися різними режимами, зокрема в радянські часи, і пізнавати його одну з найпотаємніших сторінок. Наша перша серія буде присвячена відомому розвіднику Альфреду Ределю, полковнику австрійської контррозвідки, російському шпигуну, місто якого Львів стало для нього як і рідним, так і територією його професійної діяльності. Запрошую. Сьогодні гостем нашої програми є Ярослав Бешкевич, історик, львовознавець, старший науковець, співробітник Львівського історичного музею. Ярославе, вітаю вас. Ярославе, перше питання. Оскільки ми говоримо про Альфреда Ределя, чому ми вибрали саме цю локацію? Чому ми з вами тут знаходимося? Тому що Альфред Редель народився 14 березня 1864 році в будинку, де тепер вулиця Шевченка, 13. А тоді то була Янівська дорога. На цей час, крім того будинку, не було. Тому що сама Янівська дорога, то якби вона до складу Львова не входила. Вона була релігійно поділена, непарна сторона. Там могли мати нерухомість лише християни, а попарні іудеї. Але християни різних конфесій. Тобто різних. Греко-католики, Римо-католики. Там немає. І католики, і евангельські ортодокси, і по лівій стороні, і по правій стороні іудеї. Теж є там. Але і крім того, і тому ні зліва, ні справа не було такої потреби ще забудовувати. І тому якби існувала казарма, як з одного, так і з другого. Отих всіх будівель ще не було, була одна казарма. Я вас перепрошую, а касарні Фердинанда, і власне де відбувалися львівські бої в 1911-му, вони трошки нижче знаходились, правда? Так, вони, ясно, що адреса то на вулиця Городоцька. Тепер, але вони межували. Але вони все одно сюди виходили. І одні, і другі. Через вулицю Бема, так? Фактично так. Тут навіть можемо трошки перескочити, що в 1918 році тут проходив фронт. Так. Польсько-український. Але я до чого веду, що касарні Фердинанди, які були вулиця Городоцька, теперішня Городоцька, Янівська і Бема. І наступна була касарня. І будівля, вона просто була як при касарні. І тому там швидше могли жити мешканці як службові помешкання. І ми так трошки переходимо вже до біографії навіть не самого Альфреда Ределя, а його батька і його родини, його генезу. Тому що він був асесор судді, асесор військового суду. Батько Альфреда. Тато Франц. А також і працював на Карл Людвіг Бангоф, тобто дворець Карла Людвіга, який відкрився у 1861 році. Він міг там жити спочатку, потім, будучи асесором, міг переїхати сюди. І якраз, оскільки того всього не було, то не без того, що звідси можна було побачити і двірець Карла Людвіга. Тому що воно не було ще ні. Але це давайте нашим глядачам наголосимо, що двірець 1880-х років це не є той двірець, який ми зараз... Ні. Значить, то відкритий 4 листопада 1861 року. 61. Який проіснував до 1904-го. До приїзду фактично Франца Йосифа до Львова. Так? Він часто приїжджав і часто виходив. А це який є сьогоднішній вид, це вже вбудовано, це 1900, початок 20-го століття. Так. З одного боку, тільки в ті будівлі, то були 60-ті роки 19 століття, і касарні. А решта, наступна касарня теж. А далі, рахуйте, що парна сторона не була забудована. Тільки у 1868 році знято релігійні обмеження. І тому і там, і саме з 1885-го Янівська в складі Львова. І перше завдання треба було підігнати, парну частину хоча б під казарми, в забудові. Бо, кажу, не парна, то були касарні будівлі, звідси можна було побачити двірець, а парна, хіба що і іудейський цвинтар. Давайте ще наголосимо нашим глядачам, що
ця частина, західня частина міста Львова, вона була стратегічна, оскільки це був зв'язок з желізною дорогою, в принципі, шлях йшов на Решів, на Краків. І, як не парадоксально, ця частина це було в основному навіть до 1939 року більшості населено єврейськими жителями міста Ну, Львова. фактично так. Хоч теоретично у 1868 знято обмеження, але разом з тим вулиці Янівська почали забудовувати залізничниками. Як тепер кажуть, Коліяжами, так? коліяж, як тепер кажуть, робітнича аристократія. Бо вони там високі зарплати мали. Як коли за Польщі казала, хто працює на колеї, нагла крев заліє, так? Але коліяжі це було один з таких залізничників оплачувальних. Шахтарі і куліяжі вони мали 700 австро-угорських крон. Було державна робота. То солідна сума була. Ярославе, і ми вже підійшли до нашого першого пункту нашої подорожі. Вулиця Тараса Шевченка, 11. Тоді це була вулиця Янівська. Тепер Цей 13. 13-й. Це місце, де фактично не народився, провів свої юні... Скажімо, не зовсім народився, але принаймні, коли Редель народився, сім'я проживала в цій будівлі. Щось трошки розкажемо про його юне життя. Розкажіть про його дитинство. Скільки в нього було дітей, братів, сестер? Значить, відомо, що коли він народив, що в сім'ї, десь було 16 чи 17 дітей, я точно не пам'ятаю. А сам Альфред був 5-й чи 6-й. Ну і відповідно, ясно, що сім'я... Відомо також, що його тато Франц, в нього рідна мова була німецька, і вони розмовляли німецькою, а з мамою Матільдою вони розмовляли українською. Ну, хто... Може, і українка, може, але відомо, що з мамою він українською розмовляв. Так що він вільно володів і німецькою, і українською. Ну, ясно, що і польську знав. Потім вивчив російську, чеську, можливо, знав англійську, можливо. Ясно. Ну і зараз ми підійдемо до місця його першої реєстрації офіційного костелу Святої Анни, Де його хрестили. Запрошуємо. Ярославе, якраз по дорозі від дому, де проживав Альфред Редель, так? Ми зараз йдемо до костелу Анни. Ми минаємо, правда, касарні Фердинанда. Ще одні визначна військова частина історії міста Львова. Ну, більш вона є відома з листопадових боїв. Так. Зрештою, пам'ятник минаємо якраз листопадового чину 1918 року, тому що це пункт, який утримували українські війська в вуличних боях з польськими повстанцями. Але це також впливало на військове пізніше майбутнє Ределя, правда, те, що він виростав в військовому середовищі, знайомство батька. Ну так, тому що якщо касарня 1843 року, і Редель народився вже в 19-ту річницю тої касарні, значить вона вже була не без того, що тато був асесор суду військового, мав стосунок і там, то не без того, що він міг там бігати, бавитись. І як я вже казав, що коли він народився, і вулиця Янівська дорога, вона якби релігійно поділялась. І, як правило, спочатку, а потім в 1868-му знято всі релігійні обмеження, йшла масова забудова Янівської як зліва, так і справа. Ну і релігійний бар'єр, значить, коли був знятий, Редлю тоді було 4 роки. Ну не без того, що він міг бавитись з єврейськими дітьми, ну євреєм не був, але міг з ними дружити, бавитись разом. Спілкуватися. То так що, то якби теж могло. Та, Ярославе, ми з вами підійшли до костелу Святої Анни, так, тепер церква Святої Анни. Тут за історичними дослідженнями, метрикою, Редля охрестили, так? Так. Він був хрещений в римо-католицькому обряді. Він був хрещений в римо-католицькому обряді, тому що тоді якби то була одна з таких панівних релігій, і по-друге, то була єдина церква ближча до там, де він жив, тому що тут фактично він був парафіяльний, і Анни. Ну далі там Юра, але то греко-католицьке. А через дорогу то було ідіші зіллю, тобто іудейське поселення.
то ясно, що вся увага була. А брати його і сестри також були католицького визнання. Ну, я думаю, що так. Ну, хоча тоді, ну, правда, то вже після 1868-го, як був прийнятий Сімейний кодекс Австро-Угорської імперії, а там було таке правило: синів хрестили по татовій лінії, доньок по маминій. Ну, але то після 1868. Ну, не без того, що і перед тим було. А Редель, коли народився перед тим законом, і ясно, що батьки, коли брали шлюб, ще за кодексом Австрійської імперії 1786 року. Але тобто він виховувався в такій секулярній австрійській військово-католицькій сім'ї з суворими правилами, Так, за всіма. Тато римо-католик, і з ним говорив німецькою. Мама з ним українською, може греко-католичка, але відомо, що з ним українською розмовляла. Тому обидві мови панували в сім'ї. Ну, але його хрестили в католицькій церкві, то ближче єдина Анни, бо яка ще? Бо там ідишні Зінглунд, а там уже... До Єлизавети трошки далеко. Та 1912 рік. А, ну так, там вже 1912 рік. Про неї... Хіба він вже в дорослому віці міг відвідувати її? Ну хіба що, але коли його хрестили, то тільки та була 1964 рік. Добре, тепер йдемо до школи, так? Так. Де він проходив. Ми з вами підійшли до школи, так? Так, тож до гімназії. Гімназії. Так. В якому віці тоді поступали в гімназію? Ну, з 10 чи 11 років. Якщо, значить, уже після 1869-го, значить, навчання 6 або 7 років, ну, Редель, правда, мав 5 років, він ще Редель в 69-му мав 5 років, ще він міг, бо ще старий закон, але в школу піти. А в гімназії вже 10 чи 11 років, значить, 1874-5 рік. Але я думаю, що він може і раніше, тому що гімназію імені Франца Йозефа він закінчив у 1879 році. Але я думаю, що то не 8 клас, або швидше 5. Ну, там про його... Ну, то ми знаємо, що він тут вчився, він закінчив. В гімназії вчилися, наскільки відомо, люди різних національностей. Так, це були тоді багато націоналів. В основному це були українці, поляки І рахувати, що на той час гімназій ще було не так багато. Якщо от гімназія Франца Йозефа від 1858 року, то була 3-я гімназія. І на той час, коли... Одна з яких була українська, на вулиці... Одна була академічна. Академічна на вулиці тодішній Сапєги, так? Бандери. У нас Сапєги переїхав у 1907 році. А перед тим вона знаходилась то при монастирі Бернардинів, а потім в Народному домі. Добре, давайте ми все-таки... Друга гімназія то, значить, домініканська на Підвальній, і третя Франца Йозефа. І знову, третя гімназія, вона якби була, то було на той час передмістя. Ну, правда, у 1879-му, як він закінчив, то вже був в складі Львова. Але це вже була ще Галицька дорога, як війшла до складу Львова. Вона тільки у 1885-му стала Стефана Баторего, так. Баторія. А перед тим була складова частина Галицької дороги, бо то вже як стратегічна дорога. Ярославе, давайте ми повернемося вже до самої родзинки нашої передачі. Редель Шпигун. Закінчує школу, він поступає в військову академію, так? Так, після школи він поступає в військову академію, але то він навчався в Відні, то він в Брно. В Будапешті щось якийсь час? В Будапешті не можу сказати, але знаю, що точно навчався в Відні і навчався в Брно. І навіть і там потім і служив. Він, його керівництво зауважило в нього дві основні цікаві риси. Здібність до мов, він був поліглот, ну, напевно, очевидно, оскільки він спілкувався і на німецькій, на польській, на українській мові. І аналітичні його здібності, вміння фокусуватись і аналізувати матеріал. І з тих джерел, що відомо, власне, австрійський уряд, тобто навіть не уряд, він починає служити в відділі військової контррозвідки. Його делегують, якби офіційно, на початку ХХ століття від австрійської влади, від австрійського уряду його делегують в Росію, конкретно в Казань, де він вивчає особливості железнодорожньої комунікації, так? Скільки железні дороги були тоді поєднані, все-таки був контингент один. І там він фактично вперше попадає під, як
ну, не іноземний шпигун, як як іноземець, він попадає під інтерес російської контррозвідки. По-моєму, вона тоді входила в так зване в третє управління, яке Ну, про з довгих управління. часів його називали охранкою. Ну, про управління сказати не можу. Відомо мені тільки, що він навіть деякий час і починав працювати на залізниці в Австрійській імперії і займався, то що в Австро-Угорській, і він починав свою кар'єру з тим, що виявляв саботажистів. Він, значить, коли десь дізнавався якийсь там саботаж, він просто дізнавався, де, що, але разом з цим і причину. Тобто, або міг виявити, або сказати, що попахує саботажем, або наведіть порядок, або ліквідуйте причину, щоб того не було. А потім не без того, що ясно, що його і відправляли в інші країни, в тому числі в Росію. Ну, Росію так. І, власне, коли ми підходимо до цієї розвідувальної діяльності, є дві версії. Що, власне, під час перебування в Росії він, як кажуть, ловиться на гарячому, або вже будучи в Росії, коли він контактував з росіянами, напевно, і під прикриттям з працівниками контррозвідки, які про це не знали, вони вивчали його психологічний портрет, і вже безпосередньо в Європі він, як на мові спецслужб, поки попадає в розробку начальника російської контррозвідки, ще Російської імперії, генерала Батюшина, і йому організовують, так як в історіях спецслужб люблять називати, медову пастку, так? Ну, про то я сказати не можу, бо Але то так. я до такого я не кажуть, Але дослідження. факт, що його скажімо так, завербували і зловили на Ну, його до того я якби слабкостях. не досліджував, тому що мінімум я займався рейдером у Львові, максимум в Галичині. Поза тим, я так, поверхово. Тут же я собі дозволю додати, що, власне, Редель був помічений, так? В його так, замічений, перепрошую, в його схильностях до гомосексуалізму. І оскільки це був час Австрійської імперії, це був час консерватизму, секулярних відносин. Навіть не консерватизмні, але секулярних, скажімо, і тоді, якби, в той час його 70-ті, 80-ті і 90-ті роки, це коли, навпаки, релігійні структури закривали. Уроки релігії зі шкіл виводили. Це система секуляризації. Так, Коли... з гімназії виводили, в школах залишали як факультатив, а якщо і залишали уроки релігії, то якщо клас був одноконфесійний. А так постаралися обмежити релігію. Але все одно суспільство було дуже консервативно. І зізнатися у своїх, скажімо так, вподобаннях своїх сексуальних втіх, то вважалося Ні, дуже... ну то зрозуміло, тому що попри те, що Австрія проводила політику інтеграції всіх релігійних громад, але інтеграцію до атеїзму ставились негативно. І то, що там собі вподобав Редель, то суперечило і Біблії, і Торі, і Корану. Тому то би не сприйняло жодна релігійна і, власне, громада. вертаючись до концепції нашої передачі, на цій слабкості, один з його коханців виявився співробітником, або, не співробітником, який, напевно, за гроші міг працювати на російські спецслужби. І починається, власне, найцікавіша період в історії Ределя, його співпраця з московитами, де він протягом кількох років, перед початком Першої світової війни, постачає матеріали військової ОГ. Яка в нього була посада? Він був полковник військової контррозвідки. Не просто він був начальник контррозвідки при Міністерстві внутрішніх справ Тобто такий собі Кім Філбі в австрійському... Значить, якщо він був начальник контррозвідки при Міністерстві внутрішніх справ, значить він ще, крім того, що начальник контррозвідки, він займав одну з посад, значить, один був з віце-міністрів внутрішніх справ. Тобто найбільші таємниці військові Австрійської імперії, він до них мав доступ. Так. І, очевидно, передавав своїм цим. І одна, власне, вже після його смерті, ми кульмінативно розкажемо, одне з найважливіших інформацій, одна з найважливіших, які Редель передав росіянам, це було про систему фортифікаційної оборони східних кордонів, тобто території Королівства Галіції, Лодомерії з Російською імперією,
зокрема про дуже важливе розташування її артилерійських пунктів в тій контексті Так, цієї, тому що дозвольте, в контексті цієї фортифікації. І одна з причин швидкого просування російської імператорської армії на початку Першої світової війни в 1914 році, що фактично за 2 місяці так московити прийшли, захопили Львів, було те, що вони мали дані від Ределя про систему власне оборони австрійців. Тобто вони знали. я думаю, не тільки значить, він росіянам передавав, він ж працював і на німецьку, і на британську розвідку. І крім того, що він руським передав, і британці, які були союзники Росії, вони отримали від Редля секретні інформації, і так само і ясно, що своїм союзникам передали, тобто росіянам. Тому що всі свої таємні справи він робив в Галіції, в королівстві Галіції Людомері, тому що то батьківщина, він знав наш край як обув. Зрештою, йому було легше комунікувати, тому що офіційно у Львові знаходилося консульство Російської імперії. Тут було відоме. Саме головне, що то була його батьківщина, він добре знав свою батьківщину. І він всі справи робив в Галіції. І навіть дійшов раз до того, що йому британська спецслужба дала 600 тисяч фунтів стерлінгів, що на той час то було 16 мільйонів крон Австро-Угорської імперії. То зарплата не одного року. І там і мало не попався, але раз йому дала британська спецслужба таку суму, наче він і на них працював. Ярославе, де ми зараз знаходимося? Ми знаходимося коло будинку, де в 19 столітті знаходився Лянд-поліцей Регірунг, тобто краєве управління поліції, Королівства Галіції і Людомерії. Значить, воно в'їхало в колишній монастир кармелітів, і тому його і називали... Після системи секуляризації. Там... Так, і тому називали... Це ще Йосиф II провів. Так, за часів Йосифа II. І тому називали... Ми тільки скажемо, що секуляризація – це була система, проведена вже австрійським імператором в кінці 18 століття. В кінці 18-го, на початку 19 століття, яке обмежило права костелів, церков, орденів. Вони перетворили їх на державних службовців. Так, і от такі будинки у Львові, як будинок цих Стефаника, це бібліотека Стефаника, це колишні монастирі, так? Так, і якраз монастир кармелітів переїхав той Лянд-поліцей Регірунг Галіцин Людомерін. І якраз і так вийшло, що і краєве управління, і міське, все було, і багато таких каральних структур, все було в одній будівлі. І Альфред Редель, я вже як потім начальник контррозвідки при Міністерстві внутрішніх справ, він запропонував, що то трохи небезпечно і треба розвантажити. Розділити повноваження. Не повноваження, а розвантажити по будівлях, щоб вони були в різних будівлях, бо якщо, не дай Бог, якийсь напад, всі вкупі. І тому, щоб того не сталося... Диверсифікувати, модне слово. Скажімо, можна так. І на рекомендацію Редля зважили і почали розвантажувати. І що тут залишилося? Значить, міське управління потім перенесло на Лонського, а тут у 90-х роках 19 століття залишився, рештки, що залишилося, переробили на Палац справедливості. Тут відбувалися суди. Тут суди є так зване, фактично, СІЗО, слідче управління. Так, СІЗО. Тут сидів хто? Іван Франко під час... Франко сидів якраз в 70-х роках. Але в цьому будинку, то він, але тоді ще як не було СІЗО. А вже СІЗО тут 90-ті роки 19 століття. 19-го і в 20-30-х роках в тому будинку відбулося відомо Львівський процес ОУН ще також, так? ОУН, значить, якщо в 70-х і 80-х там і процес соціалістів, і процес Ольги Грабар з москофілами, а вже ось коли став Палац справедливості, тут вже відбувалися суди, особливо 90-ті роки 19-го і перші, і 10-ті роки 20-го століття. Процеси ОУНу то вже відбувалося... Я маю на увазі, це вже 30-ті роки, але то, що це будинок, який пов'язаний з дуже багатьма відомими... Процеси ОУН то в Бригітках відбувалися. Після, там в 20-х роках масовий був, де був процес
і комуністів, і націоналістів, і сіоністів в одній особі. Ясно. Але ми повертаємося все-таки до Ределя. І тому вирішили після того, коли вони програли, вирішили такі процеси тут не проводити. Ярославе, ми вже підійшли до фактично фінального місця нашої розмови, нашої подорожі, до готелю Жорж, так? Так. Нам відомо, що Редель тут зустрічався зі своїми зв'язковими, так? Так. Як відбувся його провал? Розкажіть, будь ласка, на чому він погорівся? Ну, почну з того, що він свої справи робив або в себе вдома, бо ніхто би не подумав шукати в казармі, або у Львові. Тому що саме головне, і хоч він був начальником контррозвідки, але всі справи вирішував в Галичині, тому що то батьківщина. Як я вже згадував, що він працював на декілька спецслужб, не лише на російську, на британську, на німецьку. Значить, в якомусь місті відбувся такий епізод. Коли йому британці дали 600 тисяч фунтів стерлінгів, він передавав їм секретну інформацію. Хтось доніс. Почалася облава. І він, не без того, що він підготувався, взяв себе довірених осіб і тим британцям сказав: ви тікаєте через болото, ніхто не додумається вас там шукати. А за мене не переживайте. Йому наділи форму, приходять облавники. О, Редель, там, ви що стоїмо? Ми дістали інформацію, що тут британські ці. І далі що? Чекаємо наказу штурму. От я вам даю наказу, штурмуйте. І пішли. Але разом з цим він зрозумів щось не то. Потім в готелі Жорж він час від часу робив всякі таємні зустрічі. І теж мало не попалився. Знову, значить, контррозвідка отримала таку, якби, пісюльку, що повинні, значить, про секретну інформацію, але не знали хто. І відправили по адресату. Адресату був готель Жорж. І прийшло 2 чатових сидіти і чекати, коли хтось прийде. Але, виявляється, попалилися обидві сторони. Один з чатових пішов каву пити, другий в туалет. Прийшов Редель сам, взяв то, що треба, і пішов. Але він мало не попалився. Йому треба було або в карету сідати, а він поїхав на авто. А тоді мати авто, навіть не треба було номер записувати. Це те саме, що зараз тікати на приватному літаку. І знову контррозвідка зрозуміла, що то Редель. Але Доказів не було. за руку не хапнуло, та й треба було, щоб не налякати. Ну, і Тобто з цього часу вже почали його вести, слідкувати. Так. І навіть доходило до того, то теж треба було вміти, щоб австрійська, німецька, британська і російська спецслужби, які між собою гризлись, і треба було вміти, щоб провести тим ворожим спецслужбам обшук у начальника контррозвідки так, щоб він того не знав. Прошу, Ярославе. От тут, в холі готелю, а здебільшого в ресторані, так, проходили зустрічі Альфреда Ределя. І основний його з офіційних відомих джерел, що вже остаточно його, якби, він попав в підозру у момент, коли на його поштове відділення, рахунок в поштовому відділенні Віденської почти прийшла велика сума грошей, так, яку він довгий час не забирав, так? Ну, так, тому що якраз контррозвідка... І це, власне, зацікавило, чому на ім'я високопосадовця приходять такі великі суми. Спочатку... Це була одна з ниточок, яку, власне, вже сама контррозвідка почала підозрювати свого начальника контррозвідки. От якраз чому підозрював, тому що я вже на початку казав, що їм попала, якби, інформація, що, значить, про секретну інформацію і про велику суму. Але вони не знали, хто. Бенефіціар. Так, і тому вони подивилися, почитали і відправили назад хиди по адресату. І, як я вже казав, от сиділи чатові і чекали, коли прийде той, хто має забрати. І контррозвідка зрозуміла, що то Редель, принаймні не Редель, але його авто. Службове, він ще на службовому авто втік. І як же відбувся арешт? Давайте проговоримо самого Ределя. В фільмі який називається «Полковник Редель». Момент, коли Ределя вже, як кажуть, ловлять на гарячому, а оскільки він був високопосадовець Австрійської імперії,
для того, щоб не уникнути скандалу, йому дають можливість, що застрелитися. Так? Ну, то є в фільмі, бо є інша версія, що він, Ну, за інших обставин застрелився. значить, що він якби мав схильність до того гомосексуалізму, і його, то зараз там скажуть, о, то є, то норм, а тоді його сприймалось негативно. І йому, видно, сказали, що або ми оприлюднимо, що ти гомосексуал, або і коли він зрозумів, що тому що Редель, він ясно, що як начальник контррозвідки був обережний, старався уникати компроматів, але він старався, щоб не попастися на розвідках, на передачі. А тут познаходили слабість на гомосексуалізмі. Що і було... Тобто є там різні версії. Одні, ну, Так, що... і коли він зрозумів, що коли він дізнався, що, що про нього знають, що він гомосексуаліст, і застрелився, тому що то все-таки була мораль. Але сам І знов, і офіційна версія, значить, чого він покінчив з собою, це нервовий зрив. Але потім, уже через 10 років, Франц Кафка навіть написав про Редля, і вже він описав його шпигунську діяльність. І чого він застрелився, що він був гомосексуаліст, то, зрештою, з одного боку, якби суб'єктивна думка письменника, тому що всі письменники, вони фантазери. Так. І то, якби, його суб'єктивна думка. Але думку Франца Кафки, значить, твір Франца Кафки сприйняли ну, не за джерело, але сприйняли за факт. І потім почали досліджувати справу Редля. Відомо, що навіть тому що спочатку, хоч і Редель покінчив з собою, і якби нервовий зрив, але багато вже сім'ї Редля міняли прізвища. Потім вже після краху Австро-Угорської імперії, вже в Австрійській республіці, в Чеській республіці, ну і може тут, відомо, що його речі продавали з молотка за великі суми. На аукціонах. Але цікавий факт, що закінчив своє життя Редель в 1913 році, так, за рік до початку Першої світової війни. Ну і можемо зробити таке в умовах, оскільки ми зараз перебуваємо в умовах московсько-української війни. Всі, хто працюють з московитами, зокрема з їхніми спецслужбами, закінчують недобре. Ну так, але саме головне і попадаються. І попадаються. Спочатку попадаються. І Редель попався на дурниці, і вбивця Бандери Богдан Сташинський попався на дурниці. Але всі колаборанти, всі, хто співпрацює з нашим ворогом, рано чи пізно, фінал або їх арештовують в кращому випадку, або стражують, або сама Росія їх прибирає. Непотрібні свідки. Ярославе, дуже вам дякую за цікаву розмову. До наступних зустрічей. Дякую.